Понад 100 травмованих, 33 загиблих, серед яких також і діти. 30 вересня рік тому окупанти поцілили 3 ракетами з 300 по гуманітарній автоколоні цивільних. 248 автівок разом з людьми чекали на виїзд на тимчасово окуповані території, аби довести своїм рідним необхідний вантаж, зокрема медикаменти, їжу, речі, або ж забрати своїх рідних та вивезти на підконтрольну територію України. Журналістам Суспільного вдалося поспілкуватися з людьми, чиї рідні того дня загинули. Почався обстріл, нам дуже чутно це і видно, в принципі, з того місця, де ми проживаємо. Ми почали телефонувати, я на телефон мамі дзвонила, ніхто не відповідав, потім тату, теж відповіді не було, потім він перезвонив уже трошки згодом сам, сказав, що маму поранено, але її повезли в лікарню. Це були осколочні поранення, вона померла на операційному столі. Просто, зараз, перепрошую. Певно, для мене вона жива, але не тут. Вона їздила туди кожного ранку. Прокинувся від гучних вибухів, телефонує. Спочатку ніхто не бере слухавку, потім бере слухавку. Якийсь чоловік каже, вона лежить на асфальті, приїжджає. Поранення в шию, в артерію. І кажуть, то дуже швидко було. В ній одній весь світ був. Я завжди думав, а от її немає зараз. Немає рідної для мене людини, немає зараз матусі моїх дітей. А якою б вона хотіла бачити наше життя? Яким? Голова громадської організації Help People Олексій Воронін каже, 30 вересня двоє їхніх водіїв, чоловік та жінка, мали також вивезти людей на тимчасово окуповані території. Внаслідок російської атаки водії зазнали травм. Згодом жінка отримала всю необхідну медичну допомогу та реабілітацію, а чоловік після тривалого лікування помер. Чоловік одразу був госпіталізований, тому що у нього було пошкодження брюшної порожнини. Людина перенесла як мінімум 3 операції. Але, на жаль, через певний час він загинув, тому що саме була інтоксикація організму. Все, що стосувалося поховання, ми брали на себе. 27 поранених та один загиблий і серед правоохоронців. Поліцейський Роман того дня, 30 вересня, був на службі. Чоловік каже, те, що також травмований, зрозумів після того, як закінчив надавати всім необхідну допомогу. Рік минув, Роман і далі продовжує служити, але й нині потребує реабілітації. Ми почули вибух, мене кинула ударною хвилею. Буквально там через секунду підбіг поліцейський в крові весь, сказав, що там багато поранених. Хто поранений, оказувати допомогу. Ми ті люди, які отримали важкі травми, ми клали їх в автівки і саме везли, самі відвозили їх у лікарню. Як приїхали скорі, швидкі допомоги, тоді вже мені стало погано. До цього не було ні страху, ні якісь емоції, була одна ціль – допомогти людям. А вже після відчув біль, відчув страх. Після 30 вересня 2022 року виїзд на тимчасово окуповані території області припинений і донині. Маргарита Галіч, Олена Пода, Андрій Варіонов, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.